Ну, ось за допомогою того інструмента заготували ось ці дрова. Дуже вигідно, тому що пічка щепеніця набере дуже мало дров, і вони такі тріски, по суті. Пішов там буквально туди, у ті корчики пішов, тому 2 метри зайшов в лісок, набрав то, що під ногами валялося. І тут нарізав, нарубав, заготував ось цю заготовочку. Ну і зараз будемо пробувати щось готувати. Як виразився один чоловік в інтернеті, це вогник на батарейках. Так, тут треба вставити ще батареєчку одну. Це максимально, це турбо наду, це виключено, і це такий маленький наду. Її чіпаємо сюди, отако воно у нас тут буде стояти, ставимо на неї оградку, щоб можна було поставити посуду. Ось так. І ручку ще поставимо, може треба буде десь її перенести. Де та ручка чіпається? Є. Ось так. І це. Ось так. Що тут треба прибрати? Якісь будь-які. З кабель USB можна питати її. І тепер наламаємо пару гілочок. Ось тут корона йшов запалити це. Сире, трохи сирувати. Сирена хоче горіти. Да, все сире. Кора горіти не хоче. Будемо пепером.
напевно, збавити. Вже розгрілося, можна давати глибші дрова. Цю кору спалити. Да, все-таки вогник на батарейках – це сила. Гарно він розгорається. Буквально клаптик паперу туалетного кинув. І все горить. Так, так би ще довго дув. Так, нехай це розгорається. А ми підготуємо. Нам треба води. Поки сьогодні. Зараз варити нічого жарально не хоче, просто запарю якийсь або мівіну, або якусь зупу. Якісь оводиці літають противні. Так. У нас є. Ну, напевно, візьмемо ось цю середню каструльку. І в ній цей чайничок поки що тут нехай стоїть. Це теж. Візьмемо ось цю каструльку. Ну, стане якраз тут води цей. Так. Заливаємо водичку. Цей вогник трошки призупинити, щоб поставити можна було. Так, піддув ми виключили. Так. Так. Пішу поставити цю оградку. Ще не пойму, як вона розгорілася. Не можу тепер підійти до нього. Воді стоїть. Так, тепер можна збоку. Тепер збоку можна підкидати. Дровішки. Включаємо піддув.
Так, поки що кипить, не кипить, а поки що гріється. Ну, поки що виключу, потім вже включу, коли закипить. Да, друзі, це все дуже швидко відбулося, навіть не успів фемію підготувати. Це вже все кипить повним ходом. Це буквально 7-8 хвилин, не більше. І це все готово. Да, пічка, звичайно, це диво. Дуже класно вона працює. Це я навіть тільки взагалі піддув, включив тільки буквально для розпалку, потім виключив, бо то сильно в боки прямо так менше коптило. Я виключив, що вона закипіла навіть без вентилятора, тільки розпалив і все. І це раз-два і готово. Так, де у нас посуда? Так, залиємо. Поки що мівінку. Неохота нічого зараз варганити, щось таке серйозніше. Все зразу спалюємо. Так, зараз ще поки каву підготую, вона ще трошки загріється. Зараз кипить, да? Так, де у нас кава? Тут. Так, і ще каву заваримо. Все запарюється. Все хорошо. Так, йдемо далі готувати собі їсти.
все, хто дивиться, готуйте собі і смачного всім. Люди сплавляються на сабборді і на байдарці. На байдарці двоє, на сабборді один. Вечоріє. Люди розійшлися на річці, тиша і спокій. Тільки одна машина, тут якісь видно рибаки, вони пішли далі. А там більше нікого. А я йду готувати вечерю. Палатка вже стоїть. На вечерю у нас буде гороховий суп. У нас тут вже брикети вже розтолочив. Брикет. І тут у нас начисто вже пару картоплин. І зараз будемо готувати. Розпалюю ще щепочинцю і будемо готувати. Задаю я про вас тепло на душі.
душі. Перелаз, мій перелаз, стежка на межі. Як задаю я про вас тепло на душі. На долині стежкою мати нас вела, щоб тою мережкою нам верба цвіла. Перелаз, мій перелаз, стежка на межі. Як задаю я про вас тепло на душі. Перелаз, мій перелаз, стежка на межі. Як задаю я про вас тепло на душі. Зупа вже зварилась. Ось вона вже так кипить. Вже навариста вийшла гарна. Все, можна її знімати з вогню. Так. Там ще скинемо пару полін, щоб воно підтримувався вогонь, щоб потім ще чай поставимо. Зориться.
сюда. Еще зубов закажу, кашка. И тут у нас такий стіл, трошки сала, трошки ковбаси, сира, великі помідори. Зараз майонез ще на хлібчик і будемо їсти. А то вже розгорілося. Зараз ще поставимо чайник, скипятити. Все, всім смачного. О, у нас чайок закипів. Кидаємо пакетик. Ой, щось я понаварював, що навіть половину не з'їв того, що наварив. Я ще це не рано. Тому що щось і сало, і ковбаса, і сир, і це все, і це зупа. Коротше, ну, друзі, який класний вечір. Так красиво. Тут ми тавру не видно, але там стерні ліса купа, якихось таких світлячків. Шуститися, але не такі, що сидять, а літають, літаючи. Літають і купу вогників таких зелених, гарних літає. Навколо мене так цікаво. Там вже місяць зійшов з цієї сторони. Комарі трохи заїдають. Але дуже класно. Вечір тихий, тихий. Людей на місці вже немає. Я тут один залишився. Так класно, так тихо. Красота. Зараз себе п'ю чай. Тут буду потихоньку вже лягати спати. Відпочивати. Я все зібрав майже в палатку. Під палатку. Та шаровик буде закритий. Щоб він десь не поїхав. Випадково. І буду відпочивати. Так, да, настільки прекрасний вечір, просто чудовий. І ця річка спокійна така, жабки квакають. Там я виключу фонарик, може буде видно. А там вже далеко над горою сходить місяць. Такий, ну, наполовину вже такий не молодий, не старший, такий якраз середнячок, такий гарний місяць. А там захід сонця, якщо видно, вже такий ледь помітний, ще жиріє чуть-чуть, вже зорі проявляються. Зорі, ці світлячки такі зелені літають, ну наскільки це все вражає, просто неповторно. Навколо це творове, Боже, таке воно прекрасне, наскільки воно складне, наскільки все взаємодіє між собою. Ну люди просто в своїй суеті, вічно в бігах не замічають цього всього. Але я так, наприклад, жилярто можу сказати про бджоли. Наскільки там все чітко організовано, все так досить складно, але все чітко, наскільки там сім'я вся організована. Ну, зараз, можливо, трошки розкажу. Ну, я собі згадую, як ми колись теж з братом, і батько нас брав на рибалку, ми постійно ходили теж в суботу, ввечері все їхали до бабки. Там йшли на став, там ночували на рибалці, і там все теж був дідусь. Наш дядько, тато, ну і ми з братом. Ми дуже любили слухати ті історії такі давні. Все щось вони старші розказували, ми так аж родини заявляли. І вони деколи всякі басні розказували, щоб нам було цікаво. Але дуже то запам'яталося. Такі вечори на озері, на природі, біля вогню. Такі цікаві історії. Ну, можливо, і ми започаткуємо таку рубрику просто, наприклад, я як жуляр, йдемо до лагеря вже,
як бджоляр, то можу просто багато чого спостерігати за бджолиною сім'єю, наскільки там дійсно все організовано, наскільки все чітко встановлено, порядок. Просто вражає, що от дійсно видно, що там рука Бога, тому що люди от в своїй суті, кожен щось доказує, щось бігають, щось спорять, а це от воюють, захоплюють, відвоюють. Суєта така страшна, і це ніхто не знає, немає цього порядку. Пішли, відійшли від Божих норм і просто самі себе нищать, самі собі життя псують. От, якщо звертати увагу на організацію в природі, яку створив Бог, там взагалі все чітко. Зараз, можливо, я в палаці трошечки розкажу, якщо комусь цікаво, наприклад, про бджоли. Наскільки там все цікаво побудовано. Отже, історії про бджоли. Ми сьогодні поговоримо в загальному так про сім'ю, як вона організована, так цікаво. От вона взагалі середня сім'я налічує біля 50 тисяч осіб робочих бджіл. І от всі вони, вмикають від народження, поступово проходять дуже різні так, якби обов'язки, функції в сім'ї. От, коли бджола тільки народжується, ще зовсім малесенька тільки от вилізла, вона вже без діла не сидить, вона, вмикають, вже починає чистити вулик, там комірчинки, вичищати, готувати там для матки, щоб посіяла. Поступово вона вже починає через пару днів вже включається в роботу і починає годувати розпліт, починає годувати вже маточку маточним молочком, тому що от вони молоді бджоли гарно виділяють маточне молочко. Ще через пару днів вона вже так якби починає вже поступово виходити з вулика і обльотуватися, взнувати територію. Потім поступово вона вже робиться форажиркою, вона вже літає, яка й приносить мед, але перед тим, скажімо, так, ще перед тим, як вилетіти, то вона робиться прийом, бджоли-прийомщиці, так називаємо. От вони, молоді бджоли, стоять в вулику на вході, там форажири старші вже, ті, що літають, приносять, вони їх приймають мед і вже там тоді переносять там вверх, вже підсушують цей мед, якають. Поступово, яка також молоді бджоли, вони, у них дуже сильне виділення воскових цих таких лусочок. І вони інтенсивно будують вулику соти теж молоді бджоли. А потім, коли вже вони вже робляться такі дорослі, то вони от починають там одні форажири, інші на охороні. Є розвідчики окремі бджолів, які йдуть і от вони розвідують деякі нектари, і потім цікаво, що вони прилітають, і особливо такою мовою бджіл, вони такими танцями особливими вказують, там вони так крутяться так, по соту, і от напрям, кількість оборотів цих, і напрям, куди вони показують, то вони вказують, де це джерело взятку і скільки його там є. Тобто вони так організовують, і яка найбільш інтенсивно танцює, то вони за нею тоді вилітають. І от цікаво, що цих 50 тисяч та більше бджолів, вони дуже чітко організовані. От у них порядок, вони постійно носять мед, переробляють його, вони займаються охороною вулику певні частини бджіл. Вони, як кажуть, вирощують розпліт, годують матку. І все в них так розподілено, що дуже багато бджолів, але всі вони роблять певні функції, поступово проходячи через всі. І цікаво, що от вони, ну, робоча бджола 45 днів цього живе літом тако, то от вони практично працюють вже не для себе, тому що той мід, який вони збирають, вони вже не споживають. Це вже майбутнє покоління, яке виводяться, вже споживає той мед, який вони приносять. Тобто вони просто, видно, як Бог так заклав, що вони просто від народження працюють на благо своєї сім'ї, навіть з того не користуючи, тому що майбутні покоління вже з того будуть користати, що вони приносять, як кажуть. Вони самовіддано захищають. Бджола, яка кусає, скажімо, хтось нападає на вулик, вона кусає його, то вона вже гине, вона вже не може, як кажуть, жити після того, як випустила жало. І от цей такий чіткий розпорядок в сім'ї.
він просто вражає, наскільки там все чітко побудовано, все це робиться, дуже багато бджіл, всі вони дуже чітко організовані. Там, якщо якийсь напад, вони зразу починають захищати той вулик свою сім'ю. Якщо рід, вони має вийти, то вони там вже, скажімо, дуже чітко діляться, одні залишаються, інші відлітають, всі ділиться напополам. З матки вилітає, а там лишається молодий моточник, та якби цікаво, так це все побудовано. І просто, коли порівнюєш це все з людським суспільством, то тут бардак ще той, тому що бачимо, творіві Бог дав інстинкт рефлексів, які чітко працюють, і там нема замінки. А от люди створені вже з функцією та якби розуму, вибору. І тепер через того гріхопадіння, то люди дуже багато роблять зла одному одному. І це якби нищить цю природу, яка навколо нас є. От просто коли виїжджаєш на такі от вилазки, то просто ще раз так якби вражаюся цим чудовим твором, який нас оточує. Ну так, коротенько. На вечір поговорили, трошки пробжоли, ну а зараз будемо відпочивати.